Справжній секс-скандал в російському футболі. Поки в інших збірних гравці вибувають з гри через коронавірус, капітан російської збірної Артем Дзюба був виключений зі складу команди через гру рукою. Але не на полі, а в штанях. Деталі головного секс-скандалу світового футболу дивимось разом. Секс-скандал у російському футболі. Нападник футбольного клуба «Зеніт» і національної збірної Росії Артема Дзюбу усунули від матчів збірної і позбавили капітанської пов'язки. Не через погану гру чи слабкі результати, а через приватне хоум-відео. Скандальне відео з Дзюбою вже позначилось на його кар'єрі. Станіслав Черчесов, тренер збірної Росії по футболу, заявив, що їй поки буде краще без нападника «Зеніту». Я не идеален, как и любой человек, допускаю ошибки, и все мы грешные, к сожалению. Поэтому я во многом, наверное, виноват в этом. То есть могу винить только себя, но в такие мгновения, когда практически все от тебя отворачиваются, я безумно благодарен тем людям, которые со мной і які мене підтримали в таку трудну минуту. Російські зірки в один голос підтримали футболіста, що став жертвою цькування через свої природні потреби. Д'Артаньян російського кінематографа Михайло Боярський, який є фаном «Зеніту», заступився за екс-капітана. Він впевнений, що відсутність улюбленого гравця негативно позначиться на рівні гри російської збірної. Добре, що від нього відскакує бруд, як з гуся вода. Хай бісяться ці хакери нікчемні. Це їм всім відповідь від Дзюби. Він показав, що йому плювати на їх злостивості. Актор Олексій Панін також не бачить в оприлюдненому еротичному контенті нічого вражаючого. Паніна і справді здивувати важко. Практически каждый отправляет женщину свои интим-фото, видео. Женщины отправляют мужчинам. Все занимаются там мастурбацией, сексом, все получают удовольствие. Телеведучий Андрій Малахов написав, що ліжко в готелі – це не футбольне поле. Ведучий виклав в соцмережі фото в ліжку і підписав хештегом «Дзюба найкращий». Фоловери Малахова взяли з нього приклад і влаштували флешмоб з аналогічними знімками. Співачку Світлану Лободу теж обурив секс-скандал. Вона визнала санкції несправедливими. Де право на приватне життя? Він що, когось убив, зґвалтував? Телеведучий Дмитро Шепілєв засудив не футболіста, а головного тренера збірної Росії Станіслава Черчесова. Після чемпіонату світу людину називали героєм. Як мало, виявляється, треба, щоб герої розчарувались. Соромно не за відео, соромно за малодушність тренера і рішення відсторонити талановитого гравця. Майбутнє зірки футболу тепер під великим питанням. Збірна Росії попросила не приїжджати футболіста на найближчий матч, щоб не завдати репутаційних втрат ні собі, ні іншим. Однак «Зеніт», який зазнав поразки в Лізі чемпіонів, такого дозволити собі не міг. І все ж таки виставив центр форварда на матч проти команди Краснодара. Його дивились всі, навіть ті, хто не цікавиться футболом. Осоромлений екс-капітан не підвів. Забив вирішальний гол та був названий найкращим гравцем матчу. Однак, незважаючи на свої професійні вміння, гравець піде на лаву запасних. Адже духовні скрепи в Росії важливіші за будь-які голи.